Вони терористи і мріють повалити конституційний лад Великої Росії. Так, завдяки зусиллям пропагандистських телеканалів про усіх кримських татар думають росіяни і прихильники руського міра в окупованому Криму. Нелюдський вирок Енверу Мамутову, Рустему Абільтарову, Зеврі Апсеїтову і Ремзі Меметову 44 роки колонії суворого режиму на 4 вкотре демонструє – Росія готова запроторити за ґрати абсолютно невинних людей, аби ще хоч хтось окрім них повірив у вигадку про терористів кримських татар. Чому всі їхні зусилля будуть марними, розкаже наша Тетяна Сулій. В Крыму задержали экстремистов, организовавших ячейку запрещенной в России террористической организации «Хизбут Тахрир». В Криму задержаны 4 учасника запрещенной в Росії терористичної організації «Хизбут Тахрир». Так Росія вже 5-й рік поспіль, здебільшого з екранів пропагандистських медіа, героїчно бореться із міфічним тероризмом в Криму. Тут про нього нічого не чули до 2014-го, та релігійна організація «Хизбут Тахрир» раптом стала екстремістською тільки після того, як Путін благородно прихистив вкрадений в Україні півострів в родной гавані. На роль головного лиходія у Білокам'яні обрали кримських татар. Тут свято вірять. Корінний народ Криму, мусульмани обов'язково тримають вдома зброю та мріють повалити конституційний лад Росії. Аби хоч хтось, окрім них, повірив у цю вигадку, окупанти влаштовують показові судилища над кримськими татарами. Щоб запроторити котрогось із них за ґрати, їм не потрібні ані докази, ані свідки. Черговими жертвами російського псевдоправосуддя напередодні стали Енвер Мамутов, Рустем Абільтаров, Зеврі Апсеїтов і Ремзі Меметов. Терористами назвали звичайного будівельника, кухаря, стоматолога и продавца мобильных телефонов. В мировой тенденции есть такая своего рода борьба с терроризмом. И когда Россия уничтожает, борется с неугодными для нее людьми под лекалами борьба с терроризмом, она рассчитывает на то, что мировое сообщество, оно же не знает, кто это Энвер Мамутов, не знает, кто там Рустем Абильтаров и все остальные осужденные наши соотечественники. Она ее оклеймит и сделает, что это мы с террористами боремся. Мусульмани не терористи. Так, на вчорашній нелюдський вирок 17 років колонії суворого режиму для Енвера Мамутова і по 9 для Рустема Абільтарова, Зеврі Апсеїтова і Ремзі Меметова реагували на материковій Україні і в окупованому Криму. З російського телевізора цю новину подавали під зовсім іншим соусом. По выводам следствия, в декабре 2015 года гражданин Узбекистана Энвер Мамутов сформировал в городе отделение террористической организации. К участию он привлек 2 своих сограждан и жителя Таджикистана. І буцімто терористи отримали заслужене покарання. За словами віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Ленура Іслямова, судили не Енвера Мамутова, Рустема Абільтарова, Зеврі Апсеїтова і Ремзі Меметова, а увесь кримсько-татарський народ. Судили сегодня не Хизбут Тахрир, сегодня судили не какую-то бахчисарайскую группу. Судили в том числе, когда судили Чайгоза и когда судили Умерова. Это все судилища, которые делает Путин, это делают судилища над крымско-татарским народом. Поэтому это именно вот трагедия именно сегодняшних дней, когда мировое сообщество должно услышать крымско-татарский народ и должно поддержать. 44 роки неволі на 4 кримських татар були не за вигаданий самими ж окупантами тероризм. Їх один за одним запроторюють за ґрати, бо найбільший страх Путіна – народ, який так і не скорився його волі. Російські окупанти, Москва, вона намагається тепер показати кримських татар як ісламських терористів. Мовляв, ми не воюємо з кримськими татарами. Ні, ми їх любимо, але серед них є терористи. Животный страх против вот этих методов ненасильственной борьбы, которые наши соотечественники демонстрируют в Крыму, в оккупированном Крыму. И именно такая борьба на протяжении практически 5 лет в Крыму вызывают более опасность для России, и Россия мстит. Кримські татари, попри зусилля Кремля, ніколи не асоціюватимуться з терористами. Світ вже давно зрозумів, що єдиною загрозою для миру завжди була і лишається сама Росія. Тетяна Сулій, Заман, АТР.